Цього року видатки бюджету на освіту складуть більш ніж 170 мільярдів гривень. Це зростання на понад 20 мільярдів гривень порівняно з минулим роком. Виплати українським освітянам, нашим вчителям будуть підвищені на 21%. Ми виділяємо суттєві кошти – 2,5 мільярда гривень на облаштування укриттів, 1,5 мільярда гривень на нову українську школу, 1,5 мільярда гривень на модернізацію шкільних їдалень і 1 мільярд гривень на шкільні автобуси. Что-то горит на территории КРАЗа. 20 минут назад был взрыв. Такой громкий достаточно. И вот что-то там загорелось. Дым черный. Dari depan yang ini nggak tahu ini kereta apa ini Pak ya? 24 Bapak korban oke mandul ya Pak.